В GamePro вийшли нові навушники. Це GamePro Asgard Valkyria HSW249B. 50-мм динаміки, 3 режими підключення, 50+ годин роботи, з'ємний мікрофон і навіть бокові панелі. Крім того, подивіться на цей дизайн. Купа режимів підсвітки і ціна. Дуже смачна ціна. Вітаю, піпли! В цьому відео ми подивимося на ці вуха ближче. Я покористувався ними, склав враження, про це все далі, але відразу скажу, що ми маємо вкотре прогрес. Тут буквально все, що треба для комфортного користування. Якщо я помиляюся, напишіть про це в коментарях після перегляду, а поки що протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Всі посилання знайдете в описі і давайте розпочинати. В ось такому пакуванні поставляються. В самій коробці, окрім наушників, бачимо кабелі зарядки Type-C на Type-A, AUX на AUX для підключення по 3,5 та донгл для підключення по 2,4 ГГц. Також окремо знаходиться з'ємний мікрофон з поп-фільтром. Фіксується не дуже сильно, але гнучкий. Звісно, мануал, де детально описано, що за що відповідає, а також стікер-пак. Завжди прикольна плюшка до комплекту. Але і це не все. Додатково маємо 2 магнітні насадки на заміну тим, що вже встановлені. Потім покажу. Ось так виглядають самі навушники. 50-мм динаміки зробили їх дещо більшими за середні, так може здатися спершу, але не скажу, що це габаритні вуха. Розміри можете бачити на екрані. Їх достатньо, щоб вуха провалювалися, щоб на них не тиснули амбішури, але при цьому не виглядають масивно на голові. Що по якості збірки та матеріалів. Все, що потрапляло мені в руки від GamePro останні роки, зібрано та подано дуже добре. Ця модель не стала виключенням. Збірка чудова, незважаючи на багатогранне регулювання, купу рухомих елементів, вони не тріщать і не складають враження, що з ними щось станеться. Гадаю, у великій мірі це через те, що основні елементи конструкції виконані з металу. Частина прихована, як ото голів'я, яке не те, щоб легко зігнути, а частина винесені, як і елементи дизайну. Я про ті, що тримають безпосередньо в ушній чаші. Це не лише на вигляд додає міцності, це і є міцність. Тому, повторюся, в руках та на голові вони відчуваються надійно. При цьому вага лишилася в 341 грам, що дуже і дуже добре, як на мене, зважаючи на загальний скелет. Не ультралегкі, але й точно не важкі. Ця модель на голову не тисне. За таку вагу в певній мірі треба дякувати пластиковим елементам. Ті самі з'ємні панелі, чаші. На дотик сильно не вирізнити звичайний матовий пластик. Те саме можна сказати і про екошкіру. Третій присутній тут матеріал. З екошкіри логічно маємо чаші, звісно, Memory Foam та оголів'я, яке теж отримало дизайн. Прошиття, вибите лого, взагалі-то є ще тканинні елементи, червоні з маркуванням лівий-правий, знаходяться в самих чашах. І ще раз дають зрозуміти, з дизайном і поєднанням тут попрацювали. Помітні геймерські акценти, але зі смаком. Тепер те, що відразу кидається в очі після загального дизайну. Форма. Помітно, що вона ніби дещо зміщена, через що посадка оголів'я вище, ніж при класиці. Чому так, не знаю, на загальну картину це не впливає, але тут ось таке рішення. Я згадував, що гарнітура має купу рухомих елементів, і це не просто так. Дійсно, окрім класичного регулювання оголів'я, якого вистачить і в великій голові, є регулювання самих чаш, що додає комфортної посадки, адже саме підлаштовується під череп. Але з іншої сторони, будьте готові, що від тряски головою вони будуть спадати. Така конструкція комфортніша, проте не може досконало забезпечити чіпкість на голові. Хоча з іншої сторони, за потреби силу руху можна підтягнути, що зробить їх більш щільними. Тож не можна назвати це мінусом. Ще одна фішка – це з'ємні магнітні панелі, про які я дізнався, прочитавши на коробці, бо тримаються вони дуже добре, не виглядають з'ємними, та якщо придивитися знизу, їх можна піддіти та зняти, аби замінити на інші в комплекті. І тут теж нюанс, адже ці накладки не просто змінюють напис, вони міняють вигляд в принципі. З лого GamePro навушники більш випуклі, тоді як з Valkyria більш рівні, що на диво досить сильно і на візуал, і на тактильність впливає. Тож можна кому що більше до вподоби вибрати. Далі підсвітка. Вмикається разом з навушниками, і це одні з перших на моїй пам'яті, де вже не пошкодували режимів. Їх тут 9. Статичні, переливання та рейнбоw. Для керування є окрема кнопка, потримавши яку підсвітку можна вимкнути. Зручно, що вона відразу під увімкненням самих навушників винесена. Легко звикаєш і неможливо сплутати. Було б кльово, якби вона ще вміла запам'ятовувати і не вмикалася сама щоразу при вимкненні навушників, але вже як є. Ну і раз заговорив про кнопки, що там по інтерфейсах. Отже, на чашах розташовані індикатори стану, сигналізують про стан, тип підключення, заряд, кнопка вімкнення та перемикання режимів підключення і та сама кнопка підсвітки. З іншого боку, кнопка м'юту мікрофону, а також універсальний повзунок. Круте рішення до слова, яке дозволяє змінювати звук, треки, ставити на паузу. Через кнопки можна відповідати на дзвінки тощо. Тут є і порт зарядки, отвір для підключення по AUX, навушники автоматично переходять в цей режим після підключення і реагують на еквалайзер вашої аудіокарти та роз'єм під мікрофон. Записує він ось так. Перевірка мікрофону
на навушниках GamePro Asgard Valkyria у бездротовому режимі по 2,4 ГГц. 1, 2, 3. Діліться думками в коментарях. Я б відніс цю гарнітуру все ж до розряду комп'ютерної периферії. Наднизька затримка 25 мілісекунд, геймерські акценти, підсвітка, проте Triple Mod тут на місці. А значить, є Bluetooth, в якому вони здатні пропрацювати до 52 годин. Є і вище згадане підключення по AUX, що знову ж таки для когось може бути дуже важливим. Тому вони універсальні, з цим не посперечаєшся. Plug and play, звісно. Важливо, що в режимі 2,4 ГГц навушники працюватимуть дещо менше, заявлено до 35 годин, але цього все одно з головою, щоб не заряджати їх щодня. А тепер про не менш важливе в навушниках – звук. І чим не чим, а звучанням вони точно можуть похизуватися. Ми отримуємо реально крутий звук. У великій мірі завдяки 50-мм динамікам. Чутливість 111 дБ, опір 32 Ом. Вони забезпечують хороші високі та середні з чіткими, я б сказав, об'ємними басами. Від вбудованої аудіокарти я очікував, відверто кажучи, гіршого звуку, але Valkyria здивувала. Звук навушників рівний, в нього немає чіткого перевісу у високі чи низькі, але при цьому середні теж не бруднять, і за це їм лайк величезний. Такого звуку вистачить і фільми подивитися, і в ігри пограти. До слова, затримка не відчувається, позиціонування хороше, тести в PUBG. Запас гучності з лишком, вже на половині вони такі гучні, що їх навіть може почути хтось поряд. Коротше, окрім універсальності та загального комфорту, вони звук пропонують на рівні. Єдине, що мені не сподобалося, це легкий фоновий шум. Він ледь помітний, але все ж є, майте на увазі. Загалом це все. Підводячи підсумок по моделі, я дивуюся, як щоразу за ті самі кошти ми отримуємо кращі і кращі продукти. GamePro, вкотре скажу, вмістила все, що треба в гарнітуру на кожен день, при цьому конкретно тут складно сказати, де пішли на компроміси. Мені здається, Valkyriєю залишиться задоволений будь-хто. Пишіть, як вам, бо в мене на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте про підписку, якщо вперше на каналі, а також вподобайку для кращого просування відео. В описі знайдете всі посилання на інші мої ресурси. Бережіть себе і побачимось.